Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Це програма «Пряма відповідь». Мене звати Лариса Сергієва. Сьогодні ми будемо говорити про децентралізацію, про утворення об'єднаних територіальних громад, про укрупнення громад і про ті процеси, які цьому об'єднанню перешкоджають. Я вам представляю нашого сьогоднішнього гостя. Це Ярослав Курко, голова обласного товариства «Знання», заступник голови Волоківської ОТГ, а також експерт з питань місцевого самоврядування. Пане Ярославе, давайте почнемо от з чого. Обласна рада робила спробу проголосувати за схвалення змін до перспективного плану формування громад території громад Чернівецької області. Не проголосували. Зараз 28 числа відбудеться позачергова сесія, де знову буде зроблено спробу все ж таки проголосувати. А в мене питання, чим загрожує, якщо раптом все ж таки не проголосують? Давайте ми внесемо поправку. На сесії, яка відбулася 13 серпня, спроба проголосувати за зміни до перспективного плану не була. Була спроба включити це питання в порядок денний. Але навіть не включили. Не включили. Перенесли на 28 вересня. Чим це загрожує? Тобто? 30 квітня цього року відбулись вибори в Селятинській і в Конятинській об'єднаних територіальних громадах. Які вони, де вони, що вони, але вибори відбулись. Обрали депутатів, обрали голів. Здавалось би, внесіть зміни в перспективний план і добийтеся, щоб з другого півріччя цього року у цих громад було пряме бюджетне фінансування, так як у тих, хто напряму. Тобто напряме між бюджетом державним і бюджетом громади, минуючи бюджети районів. Сьогодні в нас 21 вересня. Громади, які провели вибори 30 квітня, діють по старих правилах. Вони не фінансуються. Ще 4 громади виходять на вибори, здається, 29 жовтня. І в них також немає внесено змін в перспективний план. А це є обов'язкова умова для того, щоб в новому бюджетному році вони перейшли на пряме бюджетне фінансування. Ну, мається на увазі з усіма бюджетними преференціями, прямими надходженнями, субвенціями, щоб вони відчули радість від самостійного господарювання. Ну, от я читала ваші коментарі з цього приводу. Я так розумію, що оці 6 об'єднаних громад і майже 60 тисяч так, людей в них проживають. Приблизно там 50 проживають, а 10, які приєднуються. Тобто вони не отримують порядка 15-20 мільйонів гривень. Ну це приблизно, може і більше. А значить не отримують що? Значить будуть посіяна невіра. Ще більшою стане пропасть між людьми і владою, ще більше зневіряться у тому, до чого вони йшли, що вони прагнули робити, а їм не дали. Ну, тобто вони не отримують гроші на інфраструктурні об'єкти? Вони так, не отримають прямі субвенції на освіту, на медицину, на вирішення тих невідкладних капіталоємких робіт, які є у них в громадах. Вони вже самі вирішують, куди ці гроші давати. А якщо розчаруються ці громади, відповідно, будуть розчаровані і ті, хто хотів би утворити ОТГ? Ну, очевидно, що так. У нас весь процес, починаючи із практичної реалізації об'єднання громад із виборів місцевих жовтня 2015 року, йде в боротьбі хто кого. Чи громади переможуть і люди об'єднаються, чи їхні противники стримаються і підірвуть віру і затормозять цей процес? Пане Ярославе, от дивіться, навіть не внесли в порядок денний. Як гадаєте, чому? Це якісь політичні ігри, намагання бути постійно у якогось грошового корита? Чому? В чому причина? Якщо говорити глобально, стратегічно, то по мірі того, як ми йдемо до Рубікону, хоча б подолання 50-відсоткового об'єднання, опір на рівні районному і сільському зростає. Чий це опір? Це опір сільської і районної еліти. Це ті люди, які, перебуваючи у владі,
представницький, виконавчий, мають за собою ще і бізнес. Не прямо на собі, але за собою. Він переписаний на дружин, на дітей, на кого хочете. Але у них інтереси владні і бізнесові не розділені. Вони єдині. І якщо зараз ці громади об'єднаються, то вони вдарять по їхньому бізнесу. Тобто фінансування буде йти напряму, минуючи район? Тут навіть не в цьому? Навіть не в цьому. Я вам на конкретних прикладах буду наводити. Давай. За цими прикладами люди, ті, хто живе в районах і в селах, вони зрозуміють. Але я прізвищ, щоб не приносити клопотів судових вашому каналу і собі, називати не буду. Угу. Є район, де 2,5 роки саме відсталий район, на мій погляд, в області. Говорять про децентралізацію, проводять круглі столи, конференції. Сокирянські маєте на увазі? Засідають, їздять, імітують бурну діяльність. І в той час, за 2,5 роки, жодної громади не створено. Вони живуть ідеєю фікс, один район, одна громада. Чому їм це вигідно? Це не Сокирянський район. Тому що голова районної ради, який керує районом і тепер має чим керувати, в підпорядкуванні своїх родичів через цілий ряд малих підприємств забезпечує харчуванням всі школи району. Угу. Утворюються 3 чи 4 громади. Що тепер? З одним начальником району легше домовитись, без тендерів на постачання і ціни, з 3 з 4 це вже буде майже неможливо або нереально. Це перший приклад. Угу. Другий приклад. Село 600 жителів посеред району. Відстале село. Штукатурка лупиться. Пам'ятник вождю світового пролетаріату зняли, але не знищили, а закопали на березі стовка з надією, що колись прийдеться відкопувати. І навіть знають люди де. Там живуть з оглядкою. І тепер їм кажуть, децентралізуйтесь, об'єднуйтесь. Вони кажуть, ми хочемо в те село. Uh-huh. І направили Чилобітну в Клішківці. Uh-huh. А клішківці кажуть, ви такі бідні, що ми вас не хочемо. Приходить до них інше село, Клінківці. Кажуть, ми хочемо, щоб з вами. А тут уже ситуація міняється. Є дуже високопосадова особа в Чернівцях, в гілці влади, яка орендує приблизно 1000 гектарів земель і ставки в цьому селі, яка має вплив на голову сільської ради, на секретаря сільської ради і на 4 депутатів. І коли залишилось буквально зробити крок до об'єднання і затвердити на сесії висновок облдержадміністрації про те, що об'єднується, ці депутати не прийшли. Сесію зірвали, висновок не затвердили. Село розділили, одні за, другі проти, воюють. Кому це вигідно? Вигідно тим, хто ці землі орендує, і частина з тих земель, 30%, 40%, 50%, даємо гарантію, орендну плату не платять. Або якщо платять, то платять по мінімуму. За кожним необ'єднанням, перешкодою, стоять крупні економічні інтереси сільських феодалів, районних феодалів і чиновників, для яких це об'єднання буде чимось надзвичайним. Да. Як ви гадаєте, 28-го числа, ви, напевне, знаєте кухню зсередини, так би мовити, все ж таки проголосуючи, оце ваше лобі, про яке ви розказували, все ж таки спрацює на негативний результат? Якщо депутати обласної ради візьмуть на себе сміливість явитись на сесію і проголосувати проти об'єднання уже цих утворених 4 громад, в яких відбудуться вибори 29 жовтня, і проти тих, де мають ще відбутися, маю на увазі Новоселиці, там цілий ряд інших, то весь гнів від неутворення тих громад, тих людей і весь негатив вони візьмуть, перетягнуть на себе. Тобто оця комісія,
і обласна рада в разі неприйняття стають головним тормозом децентралізації в області. От, до речі, ви почали про комісію. Дійсно, отже, в обласній раді створено комісію, міжфракційну комісію, яка займається якраз підготовкою от питань зміни до цього перспективного плану об'єднання формування території Чернівецької області. Як ви оцінюєте її діяльність? Все ж таки їздять, щось роблять. І наскільки дієвою є ця діяльність? Тобто, наскільки вони можуть вплинути? Нічого поганого в створенні цієї комісії немає. Прописали, вона була створена протокольним рішенням на сесії 1 грудня ще 16-го року. Прописали, що керуючись пунктом 2 частини 1 статті 43. Ну, я поцікавився, що тут є, пункт 2 і так далі. До повноважень район обласних рад входить утворення, обрання і ліквідація постійних та інших комісій ради, зміна їх складу, обрання голів комісії. Ну, хоч би назвали комісія, а вони її назвали міжфракційна робоча група. Уже не відповідає. Але далі мали би підготувати якісь положення, яким визначити свої права, свої обов'язки і на сесії затвердити. Цього всього немає. А що ж вони роблять? Ну, вони прописали, що їхня мета – вивчення питання, внесення змін до перспективного плану. Останнє, передостаннє рішення по перспективному плану обласна рада приймала також 1 грудня 2016 року. І з того часу жодного рішення не прийняли. Тобто вони надзвичайно сильно активізують свою діяльність перед черговим засіданням, коли обласна державна адміністрація вносить зміни до перспективного плану. А до того часу вони сплять мертвим сном. Тобто прав і обов'язків вони не мають. Жодною постановою Кабміну чи законом України їхні права і обов'язки не прописані. Обласна рада має одне повноваження – приймати зміни і приймати перспективний план. Якщо вона цього не робить, зазначаючи, що жителі сіл і міст, тому що в нас вже сьогодні і міста, райцентри об'єднують навколо себе громади, хочуть жити в громадах вільно, об'єднано, спроможно, то чому цього не робити? Чому цьому зашкоджати? Чому починати їздити навіть по тих районах області, куди зміни не вносяться, чи по яких вже питання давним-давно вирішені? По Сокирянах, ну якщо мені пам'ять не зраджує, півроку чи рік назад дав доручення визначитись сам прем'єр-міністр. Приїжджала ціла комісія з Кабінету міністрів, їздили, виясняли, прийняли рішення, затвердили. Чого знову піднімати шум і бучу, і знову під угоду одній людині обіцяти голові обласної ради, що він не допустить, говорить все навпаки, попрання інтересів і так далі. І він піде на зустріч, коли там є дві громади, по суті, утворена третя Новодністровська. Про які там можна говорити позитивні зміни? Там тільки негатив. Я правильно розумію, що в разі, якщо все ж таки не буде прийнято зміни до перспективного плану, то от людям з тих вже утворених громад, але не внесених в цей план, доведеться знову йти на уклін районним чиновникам і випрошувати у них гроші. В них все залишиться по-старому. Тобто навіть в разі, якщо будуть проведені вибори, а ви уявіть собі, що вибори 29 жовтня, а за місяць до виборів обласна рада каже, та ми вас не приймемо. А тоді деякі люди будуть, а для чого нам такі вибори, для чого нас обирати, якщо ми не приймаємо зміни і не буде фінансування? Я думаю, що свою позицію по відношенню до обласної ради ті громади і громадяни тих громад, які йдуть на вибори, ще скажуть 28-го. Ну, і це також, на мій погляд, причина, оцей розподіл грошей в тому, що не голосуються, не виносяться. Безумовно, забираються фінансові потоки. Думаю, що депутати все ж таки наберуться розуму. А от що мені цікаво, дивіться, проєкт
державного бюджету вже представлений Кабміном. Він вже є. І в цьому бюджеті цих змін немає, оскільки вони тут не проголосовані. Наскільки високо є ймовірність, що все ж таки в разі голосування встигнемо попасти з цими змінами до державного бюджету? Ну, в разі голосування 100%. Спочатку потрібно, якщо вносяться зміни до перспективного плану, подати ці зміни на затвердження Кабінету міністрів. Кабінет міністрів постановою вносить зміни в перспективний план, визнає ці громади спроможними, і тоді вони, очевидно, з 1 січня це вже також, потрапляють у напряме бюджетне фінансування. Тут сумнівів бути не може. Тобто встигнемо попасти в бюджет? Ну, не знаю, він вже готовий, презентований. Розкажіть трошки більше, от скільки зараз вже є громад таких діючих, і найкращі приклади з них, скільки ще готуються для того, щоб об'єднатися? І який супротив ще зустрічається на цьому шляху? Ми трошки поговорили. Ну, в 15-му році було утворено 10. В 16-му було утворено 6. 30 квітня цього року – 2. Угу. І зараз до вибори, судячи з усього, будуть ще в 4. Кіцманська, Могальська, Острицька і Новоселицька. Ну, я не знаю, як там буде і Ставчанська, Герцаївська, і яка там ще зміни, і Мамаївська. Угу. Тобто, якщо і ці пройдуть, то буде більше. Кожна нова громада – це новий досвід господарювання по-новому. Це, яка б це не була мала чи велика громада, чи по території, чи по кількості населення, це новий досвід господарювання. Це своя можливість і спроможність вирішувати ті питання, які стоять перед громадою. Тому що децентралізація робиться з однією метою, щоб передати на місця повноваження, передати на місця кошти і передати на місця відповідальність. Ну, у нас сьогодні є цікава ситуація. За 2 роки в одну громаду дали 12 мільйонів інфраструктурної субвенції. Ні, ніхто за них не буде вирішувати, куди ці гроші направити. Вони на сесії зібрались і вирішили, що підуть ці всі гроші в дороги. Це не Глибоцька випадково? Ні, біля Глибоцької, це під містом тут у нас в Чернівцях. Зробили ці дороги під контролем громадськості, пам'ятаєте, мабуть, і по вашому каналу показували, як відривали. А тепер там є незадоволені громадяни, які піднімаються і кажуть, треба було ці гроші давати на будівництво школи. А де ви були, коли приймали рішення? Там з того села є депутати, з цього села є депутати, є громадськість. Чому ви не підказали, де, куди і як треба? Це вже ваші обов'язки, це вже ваша відповідальність. Ні Чернівці, ні Фещук, ні Мунтян не несуть відповідальності за те, як ви використовуєте кошти. І люди будуть питати не з них, а з депутатів, із своїх керівників, з депутатів і з голів рад. От цікаво, що якось у нас так склалося, що багаті села об'єднуються навколо багатих. Ну, ми бачимо приклад мамаєвців Лужан, бачимо приклад Остриці і Магали. А от бідні села ніхто в свою громаду брати не хоче. Що їм робити? Ще люди до кінця не розуміють, особливо на рівні керівництва, на рівні депутатів, на рівні голів, на рівні тих місцевих еліт, які є в селах, що найбільшим багатством є люди і земля. Там, де є думаючі люди і де є економічне процвітання, то це зрозуміло. Але є і такі села, де є земля і дуже мало людей. І навіть цих не хочуть брати, приєднувати. Ними, так би мовити, футболять. Це неправильний підхід, тому що з часом прийдеться освоювати надзвичайно великі кошти. Ну, допустимо, заходить якийсь крупний інвестор, якийсь хоче щось тут, а наша область під кордоном збудувати, зробити інфраструктуру. Ну, він не буде вимагати 1 чи 2 гектари землі. Він скаже, дайте мені 10-15 гектарів землі. І тут згадають про бідні села. І тут згадають про бідні села, а ми їх не брали. А вони багаті. І в них є такі землі, які можна.
Але тут поряд інше питання. А чи є повноваження у цих сіл розпоряджатися тими ресурсами, які в них є? Немає. От сьогодні центральне питання для об'єднаних громад і для тих депутатів, які будуть приймати рішення, надати в розпорядження, не в управління, а в розпорядження об'єднаних громад, розпорядження, можливість управляти, розпоряджатися землями за межами населених пунктів. Повністю. І тоді в чисто добровільному порядку питання об'єднання будуть вирішені в 2-3 рази швидше. А нема тут побоювання в якихось корупційних змін? Є. Частина депутатів Верховної Ради так і каже. Як це ми їм дамо землю, вони ж її роздерибанять, вони безвідповідальні, за ними нема контролю і таке. Ну так я їм на це просто відповідаю. Роздерибанити землю десятки гектарів розпорядженням одноосібним голови районної держадміністрації набагато легше, ніж рішенням будь-якої безвідповідальної сесії, де є 10 депутатів. Ну, не знаю. Легше. Тому що він один приймає розпорядження, і ніхто про нього не знає. Нічого, а рішення приймають 10 депутатів, тут же його підписують, тут же його фіксують, і тут же про нього всі знають. І плюс рішення, проєкт рішення за 20 днів виставляється на відкритий огляд і в інтернеті. А якою є взагалі роль от райдержадміністрацій, районних рад в процесі децентралізації укрупнення громад? Якщо про нашу область говорити, то вони дивляться на флагман, на обласну держадміністрацію. А обласна адміністрація 2 роки казала, що наш Бог – один район, одна громада. Угу. Потрібно було 2 роки, я пам'ятаю ту мантру, так. Щоб вона від цього відмовилась. От я був недавно і розмовляв з очільниками адміністрації, вони кажуть, ми вже цю тезу не підтримуємо. Угу. Але ж в районах вона ще… А скільки за 2 роки втратили? А скільки підірвали віри? А яку посіяли зневіру? А яку негативну роль відіграла та адміністрація, яка повинна була бути перша і на чолі цих всіх об'єднавчих процесів? Мені цікаво ще роль експертів в цьому процесі, тому що, напевне, має хтось підказувати, от ви кажете, 2 роки опущені, так? Напевне, хтось ще ж пояснював, говорив. От роль експертів, і чи створено якийсь координаційний штаб, який би спостерігав отак от за цим всім, збирав інформацію і пояснював тим, до кого не доходить? Експерти, вони до певної міри, так скажем, вільно підневільні люди. Угу. Вони не на службі в облдержадміністрації. Їм платять безпосередньо за їхню роботу кваліфіковану із фондів Європейського Союзу, із USAID. Вступати в прямий конфлікт, загострювати відносини із обласною держадміністрацією або обласною ради, вони не бажають, бояться, не хочуть. З начальством сваритись, що з тигром цілуватися. Такий у них принцип. Угу. От. Але ті люди, які безпосередньо зіткнулися із всіма недоречностями нашої децентралізації, і завдяки, перш за все, позиції журналістів, і вашого каналу, і засобів масової інформації, все це в нас в відкритому просторі, все це обговорюється. І вони погоджуються, і встають, і останнім часом і в них сміливість проявляється, тому що, прийде час, і їх спитають, а за що вам платять гроші, і що ви робите? Якщо темпи об'єднання громад у нас не зростають, а падають, опір наростає, так говоріть. На мій погляд, на рівні області повинна би була створена така якась незалежна, якщо це, наскільки це можливо, аналітична група. Але саме головне, у нас повинен би був бути такий маршрут децентралізації, така карта децентралізації. Такою картою міг би стати перспективний план. Але у нас перспективний план – це як ковтина, яку латають. Він якийсь такий дивний, він не перспективний, а якийсь, знаєте, деструктивний. Він на перспективу має дивитися. Так. Тобто включати громади ще не об'єднані, а бажаючи об'єднатися. Так. А ми ще не включили ті, які вже об'єдналися. Тому що є 2 принципи – добровільності і спроможності. Так.
І спочатку очільники керівні сказали, що для нас головне – це спроможність. І давайте ми об'єднаємо райони, вони всі будуть спроможними. Але вони забули про добровільність. А люди бажають в таке об'єднуватись. І вони зовсім не зрозуміли, що простого питання, якщо люди добровільно у щось об'єднуються, то вони з більшою охотою, з ініціативою, з турботою роблять це, ніж з під палиці, ніж силою. І ці процеси в нас по інерції ще продовжуються. Ну і знову ж таки, відчути відповідальність за те, як розпоряджаєшся коштами і куди направляєш ці кошти. А хотіла ще поговорити про вашу об'єднану громаду, про Волоківську, так вона називається. Ви там заступник голови. Ну, Волока – знане село не лише на Буковині, а й за межами навіть України, напевне. Так? Можливо. Багате село, і от мені цікаво – ця об'єднана громада скільки сіл включає? Чи плануєте когось ще включити? Чи відчули і як відчули ви процес децентралізації на собі? І що вдалося вже зробити? Ця об'єднана громада сьогодні святкує велике свято і релігійне. І так прийнято, що воно відзначається як день врожаю, коли люди збираються, разом святкують, приносять все, що вони зуміли за цей період зробити, надбати, разом веселяться. Це і храмове, і релігійне, і свято об'єднаної громади одночасно. Через те дякую, що згадали, і всіх волочан, і всіх жителів громади хотів би і від свого, і від вашого імені з цим святом привітати. Приєднуюсь. Да, хай набуваються. У нас три села сьогодні – Волока, Грушівка, Валя Кузьміна. 6200 населення, порядка, здається, 52 чи 62 тисячі кілометрів площі. Вільних земель практично немає. Є питання, пов'язане із розвитком громади за рахунок вільних земель. Ведемо переговори з навколишніми жителями і з жителями тих сіл, які коло нас, які планувались, це і Коровія, і Чагор, і Остриця, і Луковиця, і Тарашани, і наступні. Тобто ви зацікавлені в укропненні? Громада зацікавлена в тому, щоб вона стала крупнішою. Але нам добре, що спочатку в такому великому масиві не об'єднались, тому що набувається досвід, кадри навчаються. І по мірі того, як ми стаємо міцніші, ми відчуваємо, що ми можемо до себе вже приєднувати іще хто. Але тут основний принцип і далі діє, що ми до всіх звертаємося і всіх просимо, але ми ні на кого не впливаємо. Тобто, ну, добровільність, якщо ми вам милі і ви хочете з нами разом досягнути більшого, будь ласка, приходьте. А у нас сьогодні об'єднання між селами – в громади йде ще за таким принципом. А ми з ними не об'єднаємося, бо вони нас з'їдять. Бо вони, тобто? Бо вони крупніші, бо все буде там. Тобто думають старою психологією колгоспною. Де буде правління колгоспу, там те село і буде розвиватись. Не думають про те, як об'єднати зусилля різних сіл і як їх за допомогою об'єднання зусиль направити спільно, подвоїти в одному напрямку. Ще й менталітет доводиться. Менталітет складний, а якщо ще сюди, не дай Боже, вмішуються різні потусторонні інтереси, а тут є їх дуже багато, релігійні, національні, культурні, історичні, то це не так просто. І вони дуже часто стають на шляху перешкодою до об'єднання. Про які цифри отримання від державного бюджету в Волоківський бюджет можна говорити? Будь ласка, дасть Бог, якщо все буде добре, в цьому році буде здано до 1 січня в експлуатацію друга черга дитячого садочку на 60 місць в селі Валя Кузьміна. 60 дітей в підготовчої групи в садок, це практично вирішення закриє у Валі Кузьміна. Далі на черзі буде побудова такого ж самого, спочатку ми планували центр медичної допомоги у селі Грушівка. Футбольне поле будується штучним покриттям біля.
Ну, я вже не кажу за асфальтування доріг, за прибирання, за освітлення. Сталася неприємна подія у Волоці. Весною цього року завалилася стеля клубу. Не було би громади, тяжко б прийшлось. Тепер силами громади, я так думаю, що сьогодні всі, все свято, якщо там погода трішки переноситься, у це новозбудоване приміщення клубу. Тобто, на практиці приклади успішного... І це при тому, що надзвичайно погана кон'юнктура промислова. Бізнес у селі Волоці впав надзвичайно, якщо хтось думає. Тому що перекрились канали збуту продукції, кількість підприємців тільки по Волоці, мені здається, зменшилась. Ті, які були зареєстровані, які здійснювали, на 150-200. Угу. Якщо раніше Волока не знала такого питання, далеко була, як еміграція трудової робочої сили, то сьогодні, на превеликий жаль, і Волоку це питання зачепило. А знаєте, про що ще хочу вас запитати? Колись Валя Кузьміна дуже славилося на весь Радянський Союз своїм озером. Воно зараз в занедбаному стані. Озеро в занедбаному стані, тому що там на березі того озера підприємці, які зробили отой ресторан-бар, забув я, як він називається, він також занедбаний, турбаза занедбана і одна, і друга. Це повинно питання стати номером один, як зробити привабливішим ці об'єкти. Але справа в тому, що... Чистити озеро треба, воно ж заростає. Озеро є додатком до тої туристичної бази. Так, але люди і так їздили. Ну, їздили, мабуть, швидше всього на туристичні бази, а не тільки на озеро. Будемо думати, як це зробити. Угу. Будемо. Давайте до Чернівців. Коли тільки починався процес децентралізації, мова йшла про 28 сіл, які об'єднаються навколо Чернівців, от сателітів. Тепер вже ми чуємо тільки про Чорнівку і Шубранець, і то теж процес якось загальмувався. Ну, міста обласного значення, вони в результаті бюджетної децентралізації, яка була зроблена урядом Яценюка, і так стали бюджетоутворюючими і незалежними. Тобто, якщо чернівці мають на рахунку десь там приблизно невикористаних 250-300 мільйонів, то такі міста, як Львів, Дніпропетровський, Харків, мають за мільярд. Угу. І де ці кошти? Тобто, добре, якщо вони використовуються на розвиток інфраструктури, але у багатьох випадках вони і на депозитних рахунках. Тобто, ну, по великому рахунку так не повинно було бути. Угу. І за ці втрачені 2 роки сказали, ну, в Чернівцях своєрідна ситуація порівняно з Львовом. Львову, як повітря, не вистачає площі, земель. В Чернівцях площа така сама, як у Львова, а населення в 4 чи в 5 разів менше. Тому для нас розростання у агломерацію не стоїть. Угу. Як для Львова. Але дійде питання і до об'єднання із цими селами, які є. Не 28, звичайно, тому що то було штучно продумано. Хтось взяв із теоретиків циркуль, прокреслив коло 10-20 кілометрів навколо Чернівців і сказав, що 20 чи 30 сел там об'єднується. Ну, досить логічно було б зачепити, наприклад, Мамаєвці, про які йде мова, щоб аж до кільця пустити тролейбус. Про це треба питати. А мамаєвці вже об'єднуються. Про це треба питати мамаєвці. Угу. Мамаєвці, лужани і шипинці, якщо ви пам'ятаєте, ще дуже-дуже-дуже давно входили в так звану шипинську землю. Угу. Там вже було об'єднання якесь таке. Ну, принаймні... Це питання майбутнього. І майбутніх виборів, і майбутніх, бо теперішні депутати, очевидно, не в змозі це питання вирішити. Пане Ярославе, я вам дякую. Ярослав Курко, голова обласного товариства знання, був сьогодні гостем програми «Пряма відповідь». Ми говорили про децентралізацію. Мені щось прояснилося, сподіваюся, і вам також. Дякую ще раз вам за розмову, запрошую обов'язково ще раз. А глядачам бажаю на добраніч.